На угоду зі слідством пішло четверо ймовірних виконавців убивства громадської діячки Катерини Гандзюк. Так само свою провину визнав і дав нові свідчення підозрюваний в організації вбивства Сергій Торбін, розповів Суспільному речник Генпрокуратури Андрій Лисенко. Саме тому на початку квітня всім п'ятьом змінили звинувачення. Тепер їм закидають не вбивство, а умисне завдання тяжких тілесних ушкоджень. Максимальне покарання за це 10 років, за вбивство – 15. Надали масу показань про події, які мають значення для кримінального провадження, в тому числі і викривальні покази щодо своєї участі в цьому злочині, також участі в ньому інших осіб. І вони також продовжують активно сприяти слідству, викритті та кримінальному переслідуванні організаторів та інших співучасників вказаного злочину. Катерину Гандзюк облили сірчаною кислотою торік 31 липня біля її будинку в Херсоні. Вона декілька місяців провела на лікарняному ліжку і перенесла низку операцій. 4 листопада померла. Справу розслідували як умисне вбивство. Таку статтю інкримінували всім підозрюваним. Тепер за неї звинувачують тільки організаторів Владислава Мангера та Олексія Левіна. Вони провини не визнають. Одна з версій слідства – Катерину могли вбити через публічну критику херсонських чиновників за розкрадання лісу. Гандзюк твердила, що вони прикривали це, влаштовуючи лісові пожежі.